Вишиванку до свята своєму пацієнту подарували мечниківці. Зараз він єдиний із військових у закладі, потрапив до нашої обласної лікарні з передової змінно-вибуховою травмою кінцівок. Це вже третя його вишиванка, але подарунку, звісно, зрадів. Я знаю, що ти любиш вишиванки, обов'язково після операції, вже там хірурги з медсестрами ждуть тебе, обов'язково в день. Ага, дякую. Добре. Дуже дякую, дуже приємно. Добре. На вишиванці, на узорі, це вся Україна, це рід український.